4 роки, як Юля Смольникова захопилася мистецтвом батіка. Говорить, колористика з фарбами чарує своєю таємничністю та непередбачуваністю. На старті навряд чи можна знати, що вийде у фіналі, так само, як в житті. Попри назву виставки «Казковий світ», юна художниця в дива не вірить. Переконана, їх творять звичайні люди. Я теж фокус з Дідом Морозом знаю. Знаєте, як розкажу? Береться, покупається костюм, бороду прилепливається, і на сцену денежки дається в карман. І на сцену. Я вважаю, ті люди, які у мене творять чудеса. Саме завдяки лікарям, реабілітологам, педагогам та перш за все вірі мами вдалося зупинити страшну хворобу – рак. І поступово, крок за кроком, за 6 років повернути дівчинку до майже повноцінного життя. Захоплення батьком тут зіграло не останню роль. Первая задача, которая передо мной стояла, это улучшить моторику ребенка после терапии, которую мы получили. Да? Но теперь я вижу, как она увлечена конкурсами, фестивалями, когда она ставит перед собой цель. Вот что такое конкурс? Да? Это постановка целей, и потом пошагово ты разбиваешь свою деятельность. И таким образом она учится организации своего временного пространства. Да? И добивается, если она добивается успехов, вы видите ее эйфорию, вы видите ее счастье. Для меня, как для мамы, это, ну, скажем, да, это очень важно. Соціальна адаптація дітей з особливими потребами стане більш успішною, якщо вони матимуть рівний доступ як до освітнього, так і до арт-середовища, переконані спеціалісти. Відкриття персональної виставки дитини з інвалідністю – ще один крок до цього. Творчі заняття не лише розвивають, говорять медики, інколи допомагають і одужати. Кто знает, что творится в этой детской голове. К счастью, большинство из них через 5-10 лет они даже не помнят, что были пункции, что была боль. Отвлечься, что-то создать, вместе порадоваться, вместе посмеяться – это очень важно. Потому что не только лекарства лечат, очень важен настрой позитивный. Свій внесок у підтримку дітей, хворих на рак крові, зробить Юля Смольникова з мамою. Пожертви від відвідувачів її персональної виставки, що триватиме до 14 грудня в міській галереї «Смуга», підуть на підтримку проєкту «Кров-тромбоконцентрат». Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.